Система очистки та знесолення води працює на принципі зворотнього осмосу. Може вміст нітратів у воді зменшити у 30 разів, а жорсткість води така система знизить у 25. Очищує система будь-яку воду, будь вона зі свердловини чи з річок, розповідає керівник підприємства «Рінай Центр» Павло Наливайко. Всього ми контролюємо порядка 18 параметрів. На сьогодні з 18 параметрів по воді, які є, понад 12 не відповідає вимогам. Після проходження води через автоматичну систему водоочищення, вода буде по всім критеріям відповідати і українським, і європейським вимогам по якості води. Одна така система за добу здатна очистити 24 тонни води. Може у цілодобовому режимі працювати півроку. В Миколаїв таких систем привезли дві. Волонтери Одеського гуманітарного центру зібрали 640 тисяч гривень на ці установки за півтори доби. Одеса може тільки дарити, обов'язана дарити Миколаїву, тому що благодаря Миколаїву у нас мирно в місті, і ми за це дуже благодарні. Деньги на першу установку, так, щоб ми вже загадали наперед, дав діловий клуб Одеси, в основному, найбільшу масу грошей, і одесити скинулись і купили установку для Миколаєва, тому що ми вже дві тижні майже кожен день відправляємо по фурі води. Я так говорю, це, звісно, дуже красиво, але це дорого. Легче сакумулювати всі ці средства і купити установки, які будуть вже на місці. Систему встановили в обласній лікарні відновного лікування. Тут є паспортизована свердловина, але без очистки людям цю воду видавали як технічну. Відтепер воду можна буде споживати як питну. Для сім'ї Олени Ащеулової це добра новина, бо для пиття та приготування їжі жінка купувала бутильовану воду щодня по дві 5-літрові баклажки, кожна з яких вартує від 39 гривень. Відтепер можна буде зекономити, говорить жінка. Раніше ходили там на башню, ходили до пожарки, а зараз сюди вже приходимо, тут біля дому. Від сьогодні система вже працює. Ще одну таку ж встановлять наступного тижня. Волонтери з Одеси обіцяють по можливості придбати ще такі очисні мобільні системи. Нагадаємо, в Миколаєві централізоване водопостачання відсутнє з 12 квітня. Влада міста забезпечує привозною водою жителів щодня. В більшості випадків підвозять технічну воду. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.